Новини Львова від журналістів «Правди» тут вже в ефірі нашого телеканалу. В студії для вас працює я, Ольга Веремій. Інформаційні підсумки доби Львівського регіону до вашої уваги просто зараз. Вони були, є і будуть. Чим небезпечні психотропні речовини і які міфи витають довкола дурману? Жовтеньким дарують друге життя, як львівські перевізники ремонтують маршрутки. Боксери завершили тренувальні збори. Хто займався зі збірною України у Львові? Напали на прикордонників, бо не мали документів. На світанку до Краківця на мікроавтобусі прибули двоє українців. Вони хотіли перетнути рубіж, однак у них не було зеленої картки, міжнародного страхового сертифікату на машину, який є обов'язковим для виїзду за кордон. Чоловіки почали обурюватись і вимагати роз'яснень, а коли їх отримали, то не втихомирилися, а навпаки, напали на стражів рубежу. Після цього нападники заблокувались у своїй автівці. На місце негайно викликали чергові сили пункту пропуску та наряд поліції. Порушників неодноразово просили вийти з автомобіля, однак вимоги зелених беретів вони ігнорували. Тож правоохоронцям довелося застосовувати силу. Залиште транспортний засіб, виконайте законну вимогу прикордонника, або до вас буде застосована фізична сила. Чоловіків затримали, всі обставини інциденту з'ясовують поліцейські, а нападників вже притягнули до адмінвідповідальності. Також їм загрожує кримінальна відповідальність. Встановлено особи правопорушників, ними виявилися батько та син, місцеві мешканці віком 52 та 20 років. Вони затримані згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере для них міру запобіжного заходу. Додам, учора та сьогодні також зранку виникали нестандартні ситуації біля Рави Руської. Через небажання придбати українські страхові сертифікати встановленого зразку, водії деяких автомобілів перекривали дорогу поблизу пункту пропуску. Хотів нажитися, та не вийшло. Патрульного поліцейського спіймали на хабарі. Інспектор відділу адміністративної практики вимагав неправомірну вигоду у керманича порушника. За $1200 полісмен пообіцяв повернути чоловікові водійське посвідчення. Права у порушника вилучили через нетверезе керування, здирника затримали і під час обшуку в нього виявили і вилучили неправомірно отримані кошти. Слідчі дії тривають, відкрито кримінальне провадження і вирішують це питання повідомлення хапузі про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Вони були, є і будуть, переконані наркологи. Мова йде про психотропні речовини, які нині калічать молодь. Хто в групі ризику, причини і терміни звикання, найнебезпечніші види і чи можливо вилікувати наркозалежність, розвінчування задавнених міфів – далі у сюжеті. Лише за минулі вихідні у Львові спіймали на гарячому дві групи так званих закладників наркотиків. Перший випадок трапився в ніч на суботу. Патрульні поліцейські виявили на вулиці Петрицького 21-річного юнака, який поводився підозріло. Коли його зупинили, в нього виявили, за його словами, 13 пакунків з екстазі, а також 13 пакунків з марихуаною. А у другий випадок трапився по вулиці Личаківській. Один з мешканців будинку, поблизу якого і трапився випадок, зателефонував до поліції, мовляв, двоє підлітків щось ховають у кущах. Патруль затримав юнака і дівчину з добрячим клунком дурману. 18-річна дівчина повідомила про те, що вони закладчики, в них при собі було 13 пакунків, ймовірно, з наркотичними речовинами, а також ізолента та ваги. І такі випадки трапляються ледь не щодня в кожному районі міста. Та, на жаль, не завжди вдається викрити подібні злочини. Відтак, кількість наркозалежних в області зростає з кожним роком. 1560 – це під диспансерним спостереженням з приводу вживання наркотиків. І біля 1000 – це під профілактичним спостереженням внаслідок вживання наркотичних і токсичних речовин. Як правило, рідко вдається зустріти наркозалежного, якому більше 30 років, адже до цього віку доживають лише ті, кому вдалося вчасно полишити цю справу. Та якщо раніше діти починали вживати у віці 15-16 років, то нині група ризику значно помолодшала. Група ризику починається, я думаю, від 11-12 років. Є просто діти, які не знають, куди себе подіти.
От, чим більше є свобідного часу, тим більше приходить якихось нехороших думок. Вулиця, середовище дає саме такі негативні явища, які потім дуже складно подолати. Проте нині в історії наркозалежності змінився не лише вік. Зараз ми спробуємо розвінчати деякі з застарілих переконань. Найвищий вид психотропів – ін'єкційні наркотики. Насправді ж це вже давно не так. Фахівці переконують, за останні роки значно знизилася кількість залежних, які вживають наркотики внутрішньовенно. Адже нині в топі синтетичні наркотики в таблетках та порошкоподібні солі, а також галюциногенні гриби і марихуана. І якщо останні два вважають легкими наркотичними засобами, то інші нині можуть зрівнятися з опіумом. Це переважно психостимулятори і синтетика. Це дуже насторожує, тому що залежність виникає дуже швидко в неповнолітніх. Буквально за 3-4 прийоми синтетичних психостимуляторів. Наркоманами стають діти з неблагополучних сімей. Не стільки неблагополуччя в родині стимулює підлітка спробувати наркотики, скільки відсутність батьківської уваги, нестача попередньої профілактики і надлишок вільного часу та грошей. Та от лише й надмірний батьківський контроль не завжди має позитивні наслідки. В силу певних обставин, що вони би вважають, що вони самостійні і попадають так, аби в тенета людей, які можуть їх підсадити саме на наркотичну сировину, і тим самим вони формують так звану сировинну базу клієнтів, які в майбутньому будуть просто-напросто купляти. Наркоманами, як правило, стають діти вулиці. Так було у 80-ті, 90-ті і 2000-ні. Та нині придбати дозу наркотиків на будь-який смак можна, не виходячи з дому, через інтернет. А тоді лише прийти і забрати пакунок із дурманом у зазначеному місці закладці. Місця закладки передаються через смс, інтернет, фейсбук, і це так робиться дуже швидко, миттєво, за півгодини. Є клієнт, є продавець, домовилися, відбулася, скажімо так, процедура. Мережа, інтернет настільки мобільна. Людина, яка собі поставила за ціль придбати сировину, одну чи іншу вона це зробить за будь-яких обставин, саме основне, щоб на то були відповідні кошти. Тож батькам слід пам'ятати, вдосталь уваги і турботи, здоровий і ненав'язливий контроль та довірливі стосунки можуть попередити небажані наслідки. Проте навіть доклавши усіх зусиль, рідним не завжди вдається вберегти своє чадо від халепи. Тож варто ще в дитячому віці роз'яснити дитині, вживати чи ні – це власний вибір. І кожен вирішує самостійно – бути успішним і щасливим, чи згаснути, наче сірник у наркотичному дурмані. Оксана Павлишин, Григорій Сюскін. Правда тут. Незаконна переправа деревини. До пункту пропуску Краковець заїхала вантажівка. За документами, у фурі зі Львівщини до Німеччини перевозили майже 24 тисячі кубічних метрів колотих дров дуба і берези. Але провівши лісотоварознавче дослідження, експерти встановили, що вантажівкою перевозили не тільки зазначені породи, а й розколоті поліна вільхи, бука, граба і ясена. Однак про ці дрова в декларації не згадали, тому через перевищення ваги і невідповідні товаросупровідних документів деревину вилучили. Її вартість згодом встановлять, а справу скерують до суду. Небезпечна знахідка. У лісі на околиці Винник знайшли два герметичні металеві контейнери. Фахівці довго визначали, що ж в них заховано, і дійшли висновку, що всередині була ртуть. Тари із 50 кілограмами водянистого срібла хтось дбайливо загорнув у целофанові пакети, розповів поліцейський Личаківського відділу Олег Строцький. В одній із сховок виявили також пляшку, датовану 1989 роком. Тож, ймовірно, контейнери пролежали в землі 30 років. Зважаючи на те, що ртуть є дорогою, правоохоронці припускають, що зловмисник колись викрав ці контейнери на одному з підприємств, але продати їх просто не встиг. Право бути почутим. Комунікація між владою, громадою, прямо кажучи, кульгає. Чому так? За мить розкажуть наші журналісти. Про те, чи знають львів'яни про чинні інструменти взаємодії та їхнє використання, дивіться просто зараз. Демократія – це постійний діалог між владою та громадськістю. Проблема державного управління пов'язана з неефективною або ж практично відсутньою комунікацією влади та громадян. Хоч насправді існує чимало різноманітних інструментів плідного спілкування. Громадяни та влада мають досить велику кількість інструментів для комунікації, зважаючи, що на даний момент великий вплив також цьому дає цифрова епоха. Окрім публічних консультацій, громадських слухань та прийому громадян у кабінетах влади, владних структур, також є електронні листи, електронні петиції та соціальні мережі. Та навіть запровадили електронний документообіг, де львів'яни у всіх районах міста можуть оперативно отримати послуги різних структур.
СНАПи надають усі послуги Львівської міської ради, районних адміністрацій, послуг з оформлення паспортів громадян України для виїзду за кордон і ID-картки. Це ефективно і зручно, тому що СНАПи є у кожному районі. Це є зручно для мешканців. Щоб отримати подібні послуги, необхідно просто прийти до ЦНАПу особисто або ж зареєструвавшись на сайті. Обрати зручну для себе дату і час. Ця функція також дозволяє зареєструвати електронне звернення до мерії чи записатися на прийом до посадовця. Та чи знають мешканці про інструменти комунікації з владою? Я думаю, проблема так, в інформуванні. Це є гаряча лінія, яка своєчасно старається допомогти мешканцям. Тобто вона працює як в телефонному режимі, так і в режимі онлайн. Я думаю, ми маємо з владою спілкуватись напряму. Зараз великих обертів набирають електронні петиції, які на сьогодні є досить актуальними. Тут достукатися неможливо. Та у мерії думають інакше. Депутати кажуть, що до них на прийом може записатися будь-хто. Однак такі зустрічі вважають застарілими. У депутата є прийом щомісячний, інколи два рази в місяць, але я насправді не вважаю, що це є настільки потужний інструмент. Найкраще є насправді зателефонувати депутатові. Тобто телефон не завжди є в вільному доступі. Подзвонили, я прийшов, все, це отак має відбуватися. Тобто це мають прості, звичайні мешканці бачити свого депутата постійно, а не на прийомах. Ми безпосередньо можемо написати будь-якому політику чи людині, яка працює в міській раді, та запитати її про якесь певне питання. Але також слід сказати, що попри те, що є велика кількість цих інструментів, громадяни не завжди можуть до кінця відстояти те, що їм потрібно. Відстояти власні потреби та не втрачати пильності, контролюючи дії влади. Ось які завдання передусім повинні стояти перед кожним. Давид Берішвілі, Марія Цінцадзе, Григорій Сюськін, Володимир Студенний. Правда тут. Робочих місць, здавалось би, вистачає, проте не для всіх. Чимало українців з дипломом про вищу освіту тиняються у пошуку вакансій за спеціальністю. Натомість не вистачає Львівщині кваліфікованих працівників із середньою спеціальною освітою. Тож чимало людей з університетом за плечима залишилися поза робочим бортом. За плечима 5,5 років навчання в університеті, чимало теоретичних знань і диплом магістра, яким можна хіба що милуватися. Адже нині роботу за професією знайти доволі важко. Відтак, на ринку праці суттєвий дисбаланс. Робота є, проте кваліфікованих працівників для неї не вистачає. Ви знаєте, як в нас модно було, вища освіта. От пішло, батьки десь там влаштували, чи ну, як в нас буває, на юриста, чи на економіста, чи на бухгалтера. Потім ми подивилися, що і роботи такої немає по професії. А може й не подобається людині та робота, і зарплата маленька. А тут електрогазозварник. Ну, зараз електрогазозварник отримує досить порядну зарплату. Близько $1000. І таких на ринку праці нині чимало, особливо у великих містах. На початок цього року їх налічувалося майже 64%. Проте у територіальному розподілі, зокрема у місті Львові, цей відсоток становить 85%, в Дрогобичі – 72%, в Трускавці так само десь понад 70%. Тож на біржі праці перебувають тисячі юристів та економістів, проте є критична потреба в робітниках з середньою технічною освітою. Робітники з інструментом – це понад 30%, а також оператори устаткування і машин – це так само десь 20%, ну, торгівля – 20% так само. Тож нині чимало безробітних з дипломом за декілька місяців перекваліфіковуються на робітничі професії у Львівському обласному центрі профтехосвіти. Досить часто і досить багато вчиться. В нас одна зварника, юристи прийшли вчитися, бо хочуть перекваліфікуватися, роботи не могли знайти по професії. А на курси підприємницької діяльності, у нас такі є досить поширені, то там взагалі більше половини там люди з вищою освітою, які хочуть започаткувати свій бізнес власний, пройти в нас навчання, отримати якісь знання і займатися своєю справою. Бувають групи, що мають всі вищу освіту. В даний момент нас з 10 чоловік є 6 людей, які мають вищу освіту. Ось, до прикладу, Юрій планує відкривати власне підприємство виробів з граніту. Чоловікові до вподоби перетворювати шматки каменю на справжні витвори. За освітою я юрист, працював військовим, стаж 15 років. Настав якийсь такий момент в житті, захотілося щось поміняти в житті, якось, скажімо, самоствердитись, вирішив стати приватним підприємцем. Нині служба зайнятості не лише допомагає тисячам безробітних знайти хороше місце праці, а й допомагає освоїти найзатребуваніші професії. Адже для того, аби працювати продавцем чи секретарем, потрібно мати, бодай, базові навички.
Продавець повинен знати асортимент товару, класифікацію товару, правила зберігання, правила прийому товару, є розрахунок покупця на реєстратор розрахунок, запрограмувати цей товар обов'язково. Є такі люди з вищою освітою, дуже багато в нас, наприклад, є таких педагогічних працівників, викладачів, особливо шкіл, вони знання мають великі і їх багато, але не вміють їх впорядковувати, власне, в комп'ютерній системі. Зараз в області на обліку перебуває понад 14 тисяч безробітних, з яких 8,5 тисяч – це випускники вишів. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Процес впровадження електронного квитка нарешті розпочали. Напередодні відкрили конверти з пропозиціями щодо тендеру від компаній претендентів на впровадження Е-квитка у Львові. Це буде абсолютно прозора система. Це дасть можливість зробити єдиний квиток, абонімент по всьому Львову на будь-якому транспорті. І той квиток, який купується разово, він теж буде давати можливість скористатися послугою перевезень на будь-якому транспортному засобі міських маршрутів. Замовило конкурсну документацію 29 компаній з 17 країн світу, але подали свої пропозиції лише 6 фірм. І одну з компаній одразу ж усунули від участі в тендері через невідповідність поданої документації. Переможці обіцяють обрати до кінця травня. Вже влітку, там липень-серпень, почати монтаж валідаторів. Це було би так дуже супер, але якщо буде все сприяти. Нагадаємо, проект впровадження Е-квитка реалізують за кредитні кошти ЄБРР. Загальна вартість встановлення автоматизованої системи оплати проїзду становить понад 11 мільйонів гривень. Жовтеньким дарують друге життя. Львівські перевізники взялися за капітальний ремонт маршруток. Вже цього місяця на вулиці міста вийдуть 5 повністю оновлених автобусів. Як відновлюють напіврозвалені машини і скільки потрібно часу і грошей на їхній ремонт, знають мої колеги. Ось ці дві маршрутки потребували капітального ремонту корпусу, а точніше повної його заміни. Тому ремонтники повністю розібрали салон, зняли сидіння, перебрали електроніку. Потім майстри замінять проржавілі деталі, а також відновлюють у автобусах стелі, які з часом також зазнали корозії. Машина якісніше буде зроблена, ніж на заводі, бо на заводі все було з чорного металу, ми зараз панелі даємо оцинковані. Ну, надіємося, що просто воно буде не так швидко буде ржавіти і трошки більше витримає. Спеціальні ґрунтовки для оцинковки використовуємо. Повністю відновлюють один такий автобус близько місяця. Коштує це в середньому 150-200 тисяч гривень. Однак це не враховуючи вартості ремонту двигуна чи електроніки. Запчастини на заміну, кажуть автомеханіки, постачають стабільно. Тільки от через нестабільність курсу гривні їхня ціна постійно змінюється. Якщо у 2005 році такий еталон коштував 167 тисяч гривень, так, то тепер аналогічний еталон коштує з двигуном Євро-5, коштує вже 2 мільйони 200 тисяч гривень. От і вся різниця. Ну і відповідно запасні частини, ну, якби десь виросли ціні. Після ремонту корпусу машину відправляють на фарбування. Після цього знову збирають і приводять салон маршрутки до ладу. Отакі автобуси в нас практично, ну, ми ставимо собі за мету, що всі автобуси повинні десь виглядати, от як цей автобус. Різні підбираємо, бачите, навіть по кольорах. Жовта стеля, така оранжеві кольори, щоб трошки веселіші були ті салони, щоб трошки настрій людям піднімати. Голова Асоціації перевізників Львівщини розповідає, що роботи тривають постійно і потребують значних капіталовкладень. У нас постійно чомусь іде затримка в питаннях чи компенсації за пільгових перевезень, чи підняття перегляд тарифу, я не говорю, чи компенсації за міжрегульованим тарифом і економічно обґрунтованим тарифом. І це все викликає те, що підприємства входять в кредиторську заборгованість. Що своєю чергою значно затримує ремонт техніки. Ми розуміємо бажання людей, але треба врахувати то, що ті умови, в яких працюють сьогодні підприємства Львова, не дозволяють швидкими темпами це робити. Тому що приватні підприємства не мають такого доступу до фінансового ресурсу, як має, наприклад, комунальне підприємство. Ми ж бачимо, в якому стані салон, в якому стані підлога, в якому стані зовнішній вигляд, так? От і вибираємо от з тих, які саме найгірші, так? Які вже просто неможливо відправляти. От ті запускаємо на відновлений ремонт.
Наразі 50% усього автопарку потребує капітального ремонту. Ці маршрутки планують відновити до кінця року. Давид Берешвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут». І про медичні підсумки. В сфері охорони здоров'я області відбулось чимало змін. Розпочали будівництво 43 нових амбулаторій в районах, закупили чимало інноваційного обладнання. Зокрема, два ангіографи у медзаклади Львівщини, реформували сімейну медицину, а також врешті-решт відкрили перинатальний центр. Відтак, нині Львівщина лідирує в процесі впровадження медреформи в Україні. Ми маємо реально відчутні результати з цього. Я дуже рада тому, що нам вдалося завершити реконструкцію першої черги перинатального центру. В нас вдалося нам зробити дуже багато інноваційних речей, новітніх технологій і масу дуже багатьох речей, яким дійсно я взагалі пишаюся колективом, з яким я працюю, медиків. Є багато нарікань, але насправді це дуже сильна команда медичних працівників Львівської області. Новенька «Карусель». Комунальне підприємство парку культури оголосило тендер на закупівлю атракціону. Вони планують придбати сімейну гойдалку «Літаюча машина». Карусель виготовлятимуть індивідуально для Львівського парку. Створити її повинні за 3 місяці. Атракціон повинен бути яскравим і оснащеним миготливими вогниками. За нього готові викласти майже 1 мільйон гривень. Аукціон із визначення підрядника розпочнеться 1 березня цього року. Боксери завершили тренувальні збори. Впродовж 7 днів збірна України з боксу на чолі з новим головним тренером перебувала у Львові. Разом з ними тренувалась команда Збройних сил Англії. І більше про плани спортсменів розкаже Алла Васьковська. Англійці у Львові готуються до чемпіонату Великої Британії. Ми знаємо українську збірну як дуже хорошу команду. У вас хороша репутація на європейській та світовій арені. А як кажуть, тренуватись треба із найкращими. Тому ми тут. Українці натомість мають потужних спаринг-партнерів. Найбільше такий, більш ударний бокс. Вони, в нас більш ігровий бокс. У них більш ударний, там більше тулубом уклонятися і бити. Ані бойці. Вони бійці, дуже міцні, дуже наполегливі. Як я розумію, це не перші номери збірної, але дуже хороші суперники. Не перший состав їх. Протягом 7 днів у Львові українські боксери готувались до міжнародного турніру у столиці Болгарії. Це один з етапів підготовки до європейських ігор, до чемпіонату світу, де будуть розігруватись олімпійські ліцензії. Це дуже сильний турнір. Ми, боксери, називаємо його міні-чемпіонат світу, тому він для кожного з нас важливий. У турнірі візьмуть участь найкращі боксери із 42 країн світу. У складі збірної України у Болгарії змагатиметься і львів'янин Назар Куротчин. Якраз в Болгарії буде пік форми, зараз ще трошки там вес зганює, ще чуть-чуть лишилося. В збірні Тишковець і Андрій Городецький, які зараз приїхали з Венгрії. Боксери збірної України були розділені на 2 групи. Одні готувались на тренувальному зборі у Львові, другі змагались у Дебрецені на одному із найстаріших турнірів Європи. Там львів'яни Андрій Городецький та Андрій Тишковець здобули срібло та бронзу відповідно. Перший бій був, якби можна сказати, найважчий з представником Росії. Якби це був, якби можна сказати, найважчий мій поєдинок. Це перший. У підсумку збірна України в Дебрецені виграла 6 медалей. До 20 лютого українські боксери змагатимуться на турнірі у Софії. Алла Васьковська, Андрій Жотанецький. «Правда тут». Така крапка цього дня. Випуск новин від наших журналістів добіг кінця. Я ж з вами не прощаюсь, а лише кажу до зустрічі. На все добре. Відомо, що інвестиції в нерухомість забезпечують довгострокове зростання капіталу і хороший захист від інфляції. Нерухомість – це безпечна інвестиція, яка виробляє регулярний грошовий потік навіть у найгірші часи. Відповідно, якщо придбати квадратні метри у правильному місці, можна розраховувати на досить недовгий термін окупності нерухомості. Розповімо вам про новий інвестиційний тренд в Україні. У 2018 році найвдалішим капіталовкладенням стали апартаменти, а в 2019 році в Україні намітився справжній новий інвестиційний тренд. Чому апартаменти такі популярні? Вони не вимагають додаткових вкладень в ремонт, розташовані у вигідних локаціях, відрізняються розвиненою інфраструктурою і високим рівнем сервісу, високодохідні. Як саме обирати апартаменти та на які критерії звернути увагу, щоб не втратити свої кошти, а отримати бажаний прибуток? Лев Девелопмент – девелопер, яким першим втілює на просторах України світовий механізм отримання прибутку. Правильна інвестиція – запорука успіху. Саме це і пропонує один із перших апарт-готелів в Україні «Прем'єр Резорт», який представляє
управляє Лев Девелопмент. Його вдале розташування поблизу туристичного комплексу Буковель помножить ваші прибутки від нерухомості в рази. Ця зона одна з небагатьох в нашій країні, яка активно розвивається. Це одна з небагатьох зон, де є приток саме іноземних туристів, які формують євровідчек на послуги проживання. Тобто такі речі, коли йде ріст, коли йде розвиток, коли йде приток іноземних туристів, вони роблять комерційно вигідну і успішну покупку саме в нерухомості. Це є хороший спосіб, тому що це з одного боку і нерухомість, але вона не тільки приносить ніби як пасивний дохід, вона управляється професійним управителем, і інвестор може розраховувати на хорошу дохідність, не будучи фахівцем в цій сфері. Управителем апартаментів є готельний оператор міжнародного рівня Premier Hotels & Resort, який вже 15 років доводить свою надійність на цьому ринку. Проте це ще не все. Крім можливості придбати апартаменти в готелі і здавати їх в оренду, інвестори і самі зможуть там зупинятись в зручний для них час. Коли вам зручно, ви приїхали, відпочиваєте, ви просто не живете в кімнаті, не живете в апартаментах. У вас до ваших послуг є відкритий басейн, який працює з підігрівом. До ваших послуг є бізнес-зона, якщо ви ділова людина і займаєтесь бізнесом. До ваших послуг є два ресторани, які приготують всі самі вишукані страви, які ви тільки забажаєте. Окрім цього, у Premier Resort Hotel передбачені спа-зони з різноманітними оздоровлюючими процедурами, тренажерні зали та багато іншого. Тобто готель являє собою самостійний курорт. Усього в ньому облаштують 130 номерів різних класів, починаючи від 25 квадратних метрів і до більш великих за площею кімнат класу люкс. Та незважаючи на розмір ваших апартаментів, на вас в будь-якому випадку очікує мальовничий краєвид Карпатських гір. До того ж, власникам апартаментів не доведеться хвилюватись за підтримання кімнати у належному стані. Готельний оператор все зробить за вас. Весь номерний фонд, який передбачений, він, здається, готовий з ремонтом, наповнений всім необхідним для комфортного проживання. Тобто власник номеру вже додатково нічого не виконує, додаткових дій, рухів для того, щоб доукомплектувати свій номер. Готель є повністю інклюзивним та відкритим для усіх категорій населення. До його будівництва залучили кращих закордонних спеціалістів, а дизайн інтер'єру доручили одній з найвідоміших компаній в Україні – Yod Design, яка розробила архітектурний план будівлі таким чином, що він не порушує краси навколишньої природи, а навпаки підкреслює її. Гармонія очікує на гостей і всередині. Номерний фонд, який передбачений, він вписується в загальну концепцію готелю, тобто, власне, елементи декору, елементи інтер'єру, які ми будемо бачити в зонах загального користування, вони будуть транслюватись в номери, тобто, власне, от це буде поєднано і при цьому, якби, от, власне, в єдиному концептуальному стилі витримано. Отож, підсумуємо. Основні критерії, які потрібно враховувати при виборі об'єкту інвестиції: вдала локація, розвинена інфраструктура самого готелю, репутацію девелопера та керуючої компанії, концепцію дизайну номерного фонду. І все це розташовано у селі Поляниця поруч із гірнолижним курортом Буковель, мальовничим озером Молодості та парковими зонами, що приваблюють туристів у будь-яку пору. А це й гарантує вам стабільний заробіток протягом усього року. Більшість апартаментів вже розкуплені, але у вас ще є шанс правильно інвестувати свої кошти. Прийняти першого гостя у готелі Premier Resort планують уже на початку 2020 року.